Притягнути росіян до відповідальності – головне питання на сьогодні. Так в етері BBC висловився двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За словами політика, Путін обов'язково буде покараний за усі воєнні злочини та акти терору. Путін має заплатити за це. Гадаєте, він заплатить? Звичайно. Інакше світ перевернеться з ніг на голову. Такі злочини, які Путін вчинив проти України, мають бути покарані. Ви добре знаєте, що є ордер на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду, і прийде час, коли він буде за ґратами.